Друзі, вітаю. Проглядав Фейсбук. Бачу, що Олег Тягнібок з'явився в мене стрічці. І він пошерив пост. Пост, як я розумію, іде частинка епізоду якоїсь програми на 112 каналі Україна. Який зараз в Україні програми, я там не знаю. Яка там еволюція, куди який ведучий пішов, з якого каналу на який канал. Чесно кажучи, я це не відслідковую, тому що я фактично не дивлюся ані російське телебачення, ані українське. І це мені, до речі, допомагає менше занурятися в це божевілля і залишати тверезість думки. Рекомендую. От, і я бачу, що Олег Тягнибок пошерив пост і написав свій комент до нього. Він пише наступне. Руслан Кошулинський про те, як повинна діяти відповідальна націозахисна влада. Саме так робитимуть націоналісти. І Руслан Кошулинський, він тут дає текстову версію того, як я розумію. Текстову версію. Руслан Кошулінський дає, а вам не видно, да? Ну, вам зараз буде видно відео, да, я його включу. І, я так розумію, він виступає якась програма, начебто двоє ведучих стоять, чи хто-то, чи доповідають, і карта, мапа, і сидять тут три, там три, і тут два. Тобто, типово політичне ток-шоу на 112 каналі. Я хочу з вами це послухати. Тут також ось Марія Середа друкує фоточки, да, я так розумію, десь біля каналу. Підтримка Руслану Кошулінському. Я хочу просто, тому що іноді я просто, ну, опроцесувати те, що відбувається, просто не здатні. Це настільки для мене дико, те, що багатьом здається нормальним. Я хочу вас питати, друзі, співвітчизники, українські громадяни, чи не думаєте ви над тим, що, може, те, що вам здається нормальним, нормальним не є? Но ви настільки звикли до того, що це нормально, що ви цього навіть не помічаєте. Давайте послухаємо те, що я вам відповідаю за свої слова. Якби в американському парламенті під час напруження з якоюсь країною хтось би таке видав, то, я думаю, його політична кар'єра дуже швидко б закінчилася. Но у нас це, як я розумію, єдиний зараз буде кандидат, я там не розумію, ну, не відслідковую, чесно кажучи, не те, що я не розумію, я не відслідковую, треба зараз перевірити, чи дійшли вони з Азовом, з правим сектором до загального, якби, розуміння, кого саме вони видвигають єдиним кандидатом від націоналістичних сил. Скажу чесно, величезне бажання приєднатися до решти націоналістичних сил. Я пояснюю людям, яким цікаво, як я бачу, де саме ми знаходимося як рух. Ми знаходимося десь в правоцентричній позиції між партію Саакашвілі і національним підписантами національного меморандуму, тобто Азов, правий сектор, Сі-14, КУН, ОУН, не знаю, яка версія, і Свобода. Ми є представниками більш осучасненого українського націоналізму. Ми не є якби послідовниками дуже вже застарілих ідей, але ми також не є прихильниками там абсолютної глобалізації України. Я вірю в те, що національний колорит, національна культура повинні зберегтись. Тому цей баланс, він такий трошки не самий, якби, не те, що приємний, не самий зручний, може, для політичної кар'єри, да, окремої особистості або руху. Ну, ми знаходимося приблизно там, де нас не розуміють ті, хто
частково не розуміють ті, хто там повністю якби поринув рух нових сил. Дещо вони вважають, може, архаїчним, при слові націоналіст деякі з них лякаються, да? А для націоналістів, скажімо так, хардкор націоналістів, якими є там правий сектор, свобода, національний корпус, деякі з наших заяв, вони вважають їх, може, занадто лібералістичними, чи щось таке. От, вважають, що, може, недостатньо, якби ми притримуємося класичного українського націоналізму. Я думаю, ми знаходимося десь там, посередині, між рухом нових сил і підписантами меморандуму націоналістів. Пояснюю і повторюю. Бажання долучитися до решти націоналістичних організацій рухів в Україні дуже велике. Но нас портить, якщо можна так сказати, те, що ми трошки краще розуміємося на сучасних політичних, військових та економічних процесах. Я про це заявляю з усією відповідальністю. Ми не такі зашорені, як деякі представники ультраправого крила. Бо вони є, на жаль, зашорені. Вони думають, що лише героїзмом, діями та святою вірою в те, що там Бог охороняє Україну чи ще щось, можна здобути перемогу. Ні, на жаль, цього недостатньо. На жаль, треба сучасні технології, на жаль, треба сучасна корпоративна етика, сучасні правила менеджменту, як регуляції будь-яких процесів будь-якої організації, це включно як політично, так і військово. Розумієте? І тому вимушено треба каски брати, да, не радянські, а ці кевларові, да. Вимушено треба те брати на озброєння, те. Якщо подивитися на типового українського вояку, якого, скажімо так, обладнали волонтери, то ми побачимо людину, яка етіпом своїм сильно від західних армій не відрізняється. Сильно відрізняється від там цих російських або проросійських оцих алкоголіків, що там бігають. Розумієте? Тобто, хочеш, не хочеш, коли мова йде про виживання нації, коли мова йде про те, які засоби використовувати, вони, навіть коли вони на словах ці засоби відмитають, вони їх все одно використовують. Ви розумієте, про що я кажу? Тому трошки нам важко знайти абсолютно загальне порозуміння. Но нас абсолютно об'єднує любов до України, розуміння, що саме націоналізм є вихідом з цього положення. Но наш рух виступає за більш осучаснений націоналізм. Деякі інші організації, вони займають, скажімо так, більш консервативну позицію, яку я вважаю, вона є дещо частково помилковою і в чомусь вона гальмує конструктивні процеси, да? Визволення України від цього, по-перше, від олігархії, яка є ворогом номер один, як це час доказав. По-друге, коли ми звільнимося від олігархічних цих пут, тоді буде легше і впоратися з будь-якою зовнішньою агресією. Це просто логічно. І всі, хто займався військовою наукою, військовим мистецтвом, прекрасно знають, що поки в таборі не буде наведено порядку, ні про яку перемогу над ворогом, який стоїть біля воріт, мови йти не може. І от людина, яку консервативне крило націоналістичного руху України, як я розумію, навколо нього зараз об'єднується для того, щоб спробувати розірвати це тільце сталінських олігархів, що ця людина пропонує? Я хочу, щоб ви послухали, і чи є у вас такі ж самі враження від його виступу і такі ж самі думки, як в мене? Давайте спочатку вислухаємо, а потім я скажу свої зауваження. Воєнний стан – це право Верховного Головнокомандувача і всієї військової вертикалі для ухвалення дуже швидких рішень, які у мирний час мають певні бюрократичні перепони, причому нормальні перепони. Це там рішення сесій, місцевих сесій, наприклад, чи Верховної Ради, тощо. Він на себе бере відповідальність. До прикладу, це не тільки військова частина, а це ще і соціально-економічна частина, воєнний стан. Сьогодні Керченський міст приносить величезні економічні втрати для України. Ми практично втрачаємо транзитність
ексклюзивну транзитність, ми втрачаємо робочі місця. Це наші великі порти, Маріуполь, Бердянськ, Генічеськ. Ми практично втрачаємо в Азовському морі. Що би мала робити, ну, скажімо, наша вертикаль? Це рішення, план А, план Б. Якщо не військове рішення, зокрема, зауважте, якщо нам перекривають Керченську протоку, ну, то давайте будемо робити план Б. Наприклад, Азовсько-Чорноморську протоку. За оцінками фахівців, це 115 кілометрів. З них 93 – це акваторія озера Сиваш, і решта – це все-таки перешийок. Це навіть порахувати можна, що це приблизно при ширині 120 метрів і глибині 12 метрів, це приблизно, ну, мільярд доларів нам потрібно для того, щоб зробити інший прохід наших суден. І все, і вартість тоді Керченського мосту для Москви зовсім інакша. І це вже політично-дипломатична діяльність нашої влади, яка може виходити до... Це збереження робочих місць, це забезпечення наших портів, це унеможливлення, захист наших кораблів, які проходять. І це повний комплекс. Оце дає можливість воєнний стан дуже швидко, оперативно вирішувати ці питання. Ну, що я можу сказати? Я вже мовчу про там фінансову сторону питання, що треба мільярд, да, десь знаходити, у когось просити. Я хочу звернути увагу на саме головне. Я щось не розумію. А що, Керченська протока – це територія Росії вже стала? Шановні керівники свободи, скажіть мені, будь ласка. Я щось не розумію, що відбувається. Що це за пропозиції такі? Тобто давайте зробимо новий канал, да? Повністю екологію озера Сиваш, яка там існує тисячі років, змінимо. Я вже мовчу про те, що спочатку це треба прорахувати, який буде імпект, да? Куди вся ця соль піде, що там станеться з балансом цим соляним, там в морі, не знаю, в Чорному чи в Азовському, і все таке інше. Давайте не будемо навіть згадувати про те, скільки вкрадуть з цього мільярда, да? Бо українським держслужбовцям тільки дай мільярд доларів, то ми знаємо, чим це закінчиться. Це 12 років будуть будувати цей канал. Це, ну, гарантую, тут не треба навіть думати дуже довго. Так, а що це ми робимо? Це ми визнаємо, що Крим є російським. Ну, не на словах, да. На словах ми всі великі націоналісти. На словах Україна понад усе. На словах у нас російська агресія, п'ята колона, да, оце оці вони гниди такі. Но насправді ми визнаємо своє безсилля. Ми визнаємо цей мост, ми визнаємо цю Керченську протоку, що вона є російськими вже територіальними водами. Героїчні моряки сидять і в інтерв'ю кажуть, що підійшовши до Керченської протоки, яка є наполовину російська, з цієї сторони, яка до Росії, а наполовину вона є українська. І ніколи ніхто, ні уряд український, ні міжнародна спільнота, ні жодний українець не погоджувався з тим, що ця друга половина є російською також. Ці героїчні моряки починають розказувати, що вони зайшли в російські територіальні води, що їх там 10 разів попередили ввічливо, да, щоб вони вийшли, що їм треба було вийти, а вони не вийшли, вони порушили, отакі вони нехороші і погані, і все таке інше. Я ще раз пояснюю, щоб Великобританія, яка була на грані катастрофи і поразки в Другій світовій війні, коли до влади прийшов Черчилль, щоб хтось таке почав потякати, та б його вигнали б з британського парламенту. В американському парламенті те ж саме би відбулося. А у нас це вважається нормальним. Це є пан Кошулінський, пан Тягнібок. Зважаючи на ваші слова, що ви сказали, так повинна націю захисне і ефективний уряд повинен так працювати, то я вам поясню. Так працюють і таку позицію мають терпіли, які визнають свою поразку, які ведуть націю та народ
до поразки чергової. І вона відбудеться. Вона відбудеться, бо маючи таку позицію, перемогти неможливо. Це є позиція пристосуванця. Ми пристосуємося до того, що через Керченську протоку половина котрої належить нам. По всім навіть міжнародним правам ми визнаємо, що ми не можемо нею користуватися. Це є, повторюю, позиція терпіли. І це лідер політичний націоналістів, який іде з підтримкою всіх націоналістів на посаду президента України, зараз таке говорить. То що він буде робити далі, коли його оточать так звані радники у вигляді Медведчуків та інших і почнуть казати, яка у Росії ще більша могутність і як ще більше з нею треба домовлятися, вести переговори і займатися іншою маячнею, яка веде до поразки. Шановні українські громадяни, які вважають себе політиками, які в політиці багато років, не сходять з екранів телебачення і все таке інше. Вас треба відправляти усіх назад в школу. Ви повинні вчити світову історію, як мінімум, вже не кажучи про історію України. Ви повинні вивчити для початку ази будь-якої перемоги. Люди, які кажуть, що ми зараз працюємо на виснаження Росії, не розуміють, що 2-трильйонна економіка Росії дуже швидко впорається з 500-мільярдною економікою України, якщо ви будете продовжувати в тому же дусі. Якщо у вас вже немає ферзя, і ви втратили ще коня і офіцера в шахматній партії, будь-який розмін один на один працює на те, що ваш супротивник становиться порівняння до ваших сил, до ваших фігур шахових, більш і більш могутнім. Бо ви себе, ви не супротивника виснажуєте, ви виснажуєте себе. Тепер по військовому стану. Для того, щоб копати якусь канаву, через яку тепер повинні наші пристижені, да, пригноблені українські кораблі проходити, для цього не треба військовий стан запроваджувати. Для того, щоб під час війни військова адміністрація в бойовій та прибойовій зоні робила ті швидкі рішення, якісь місцеві ради народних депутатів, ніякої ролі там не грають і ніякої влади там насправді не мають. Не треба придумувати маячні, що хтось цьому керівництву заважає і тому йому треба вводити військовий стан. І якщо країна вводить військовий стан і при цьому дуже красиво розказує про агресію ззовні, то як мінімум з цим агресором треба розірвати дипломатичні та торгівельні відносини. Як мінімум треба заарештувати або депортувати всіх ненадійних елементів в країні, які співчувають агресору і потенційно готові з ним співпрацювати або стати його колаборантами, так звану п'яту колону. Кум головнокомандуюча Збройних сил Російської Федерації пан Медведчук повинен бути заарештований моментально, щоб він не встиг навіть сісти на літака свого приватного, який в Борисполі постійно швартований стоїть, да, і полетіти до свого рятівника. Вам треба запровадити новими законами і новими указами режим воєнної економіки країни. Вам треба заохотити приватних підприємців працювати на оборону країни, а не тільки використовувати заіржавілий, погрязший у корупції Укроборонпром. Вам треба перестати
продавати зразки зброї та військової техніки за кордон, набиваючи ваші власні кармани і виставляючи одні рахунки для західних покупців і зовсім другі в звітах своїх державних, а різницю переводити в офшори. З цього починається військовий стан. Я ще не починав про військові дії. Я ще не починав про плани розбудови технічного забезпечення Збройних сил, про реформи справжніх Збройних сил, про змінення радянських уставів, статутів, якими користуються по сьогодні, про викидання всіх червоних прапорів серпом і молотом, які по сьогодні охороняються як святиня в деяких військових частинах України. З цього все починається, а не з пози ЗЮ. І давайте знову пристосуємося. Повторюю, в мене є один знайомий тут, і нехай він не ображається, якщо він побачить цей етер. Він нещодавно приїхав з України, і його лендлорд, людина, яка йому надає житло і за це бере оренду плату, над ним знущається. Він порушує законодавство, його можна, скажімо так, притиснути к ногтю. Але ця людина, за те, що вона лише рік з України, а не 22, як я, да, чи там 15, як дехто, вона вирішила не воювати з цим лендлордом, не покарати його за його жадобність, не дати йому правильний меседж, що якщо ти мене загнобив, ти зараз получиш обратку, і на моїй стороні закон, і американська держава, і вже наступного іммігранта ти не нагнеш, ти вже будеш боятися наслідків. Замість цього він вирішив пристосовуватися. Він сказав, що він може перетерпіти холод, що він може піти купити якийсь обогрівач, включити його, поставити. Но коли це каже пересічна людина, ну це біда його та його сім'ї. Но коли таку ж саму позицію має кандидат в президенти України, я перепрошую. Люди, що з вами? Націоналісти, що з вами? Свобода, що з вами? Та це біда страшніша української нації в тому, що це є нація пристосуванців. З пристосуванством треба закінчувати. І хто це повинен робити, як не націоналісти? Чи ви просто йдете на якісь реферанси, аби виграти вибори? Чи що? Я не розумію. Канаву прокопаємо, да? Бо там росіяни стали, і ми нічого з цим зробити не можемо. Ми можемо з цим зробити. Ми можемо з цим зробити. Ми повинні оголосити військовий стан по всій країні, якщо ви є націозахисним урядом. І зараз я звертаюсь до майбутнього президента України від націоналістичних сил. Дай вам Боже виграти ці вибори. Ви повинні оголосити військовий стан по всій країні, а не окремих областях. Ви повинні розірвати дипломатичні відносини з Росією. Ви повинні депортувати з країни всіх ненадійних елементів. А ті, хто підозрюється вже в колаборації або в заколотах, ще починаючи з 13-14 року, повинні бути заарештовані і ізольовані. Після нападу на Перл-Харбор, саме демократична і вільна країна світу, Америка, зібрала всіх японців і розмістила їх в концентраційних таборах. Один з таких таборів був в Аризоні. Я ходив і дивився, що там від нього залишилося. Так, це була неприємна сторінка історії Сполучених Штатів Америки. А в них не було іншого виходу. Бо вони оголосили військовий стан. І вони займалися перемогою. Ви повинні відновити всі ці суднобудівні потужності України. Ви повинні долучити спеціалістів з НАТО і з Заходу. Ви повинні дати ліберальні економічні закони громадянам. Тоді громадяни активно приймуть участь в тому, щоб розбудувати військовий потенціал країни. Бо їм це буде двічі приємно. Перше, завдяки їх патріотичним відчуттям. І друге, завдяки вдячності їх власного гаманця. Це абсолютно нормально, що людина, яка працює на оборону країни, повинна ставати заможньою. Це абсолютно нормально. Не треба уповати лише на якийсь
незрозумілий комуністичний ентузіазм. Ви повинні бути готовими, іншими словами, до рішучих дій. Тому що історія світова доказала і підтвердила, що тиранистичні режими або режими дуже наглих правителів, таким, який є Путін і сьогоднішня Росія, їм дуже важко впоратися з націями рішучих людей. З людьми, які не йдуть на компроміси, не розмінюються на дріб'язок, які кажуть, цей мост ми не дозволяємо, щоб він там був, цього моста там не буде. І все, і всіми засобами і силами цей мост повинно бути зруйновано. Керченський мост повинен бути зруйнований. Крапка. Його поставлено в обхід законодавства українського, в порушення всіх підписаних документів післявоєнної Європи, порушення всіх угод між Росією, Україною та іншими країнами. Його повинно бути зруйновано. Це так само, як злодій повинен сидіти у в'язниці. Що з цим не зрозуміло? І не треба придумувати якісь обхідні канали і цим самим ще далі відрізати від себе українську територію під назвою Крим. А якщо ви на це не здатні, то вас будуть різати і різати, у вас будуть віджимати і віджимати. Своєю брехнею ви будете від себе відштовхувати все більше і більше ті, хто ще вам співчуває і намагається допомогти. І закінчиться все тим, чим завжди закінчувалось. Ярмом, рабством справжнім. А при цьому ще ви, ну не знаю, раз на рік будете там тихенечко у підвалі при свічечці вдягати вишиванку і згадувати, як взагалі співаються українські пісні. От чим це закінчиться. Це моя суб'єктивна думка. Може, я якийсь неправильний. Може, в мене нема так званого тверезого погляду на життя, як там в коментах деякі писали. Ну, вибачте, мене розбестила Америка, яка могла кинути виклик самим потужнім країнам світу, коли вона потужньою ще не була. Коли це було, всього-навсього, клаптик землі, хто історію не знає, то подивіться на мапу 13 колоній, подивіться на цей клаптик землі, який вкинув виклик самої могутньої імперії світу тоді. І не побоялися. І здобули. І це був не остання війна і не останній виклик. І сильним, і могутнім стає тільки той, хто не боїться. А той, хто боїться і починає, ну, план А, немає такої опції, давайте план Б. І люди, які це видають за якусь мудрість, це не є мудрість. Це є шлях до поразки. Мені дуже шкода, що пан Кошулінський має таку точку зору. Мені дуже шкода, що пан Тягнібок її повністю розділяє та ще й каже, що саме так буде діяти націоналістичне, націозахисне і справедливе, якби, уряд України майбутній. Мені шкода Україну, якщо в неї буде такий уряд. Панове, шановні націоналісти, вам треба позбавлятися від самої головної перепони на шляху, який відділяє вас від ваших супротивників. Вам треба позбавлятися брехні, бо ви брешете самі собі. В цих ситуаціях ви брешете самі собі. Ви придумуєте якісь нові методи війни або перемоги, включаючи режим Кулібінщини, і абсолютно ігнорує досвід саме тих, хто таку перемогу був здатний здобути. Ігнорує досвід інших країн. Вам треба позбавитися від брехні, хоча б самим собі. Вам треба позбавитися від подвійних стандартів. Тоді, як наслідок, і позиція терпіли вас теж залишить. І тоді ми зможемо бачити справжніх націоналістів, а не людей, які кричать, які махають флагами, які проявляють окремі випадки героїзму, але чомусь з такими героями і з такими націоналістами країна в такому жахливому положенні. Дякую за увагу.